Вітаємо! Мене звати Марія Кобицька і це програма «Доброго ранку у Вроцлаві». Сьогодні я вам розкажу про програму «300+» для учнів, про безкоштовні поїздки для людей похилого віку, а також про підготовчі класи для мігрантів. Запрошуємо до перегляду. Програма «Добрий старт» – це 300 злотих одноразової допомоги для учнів, які починають навчальний рік. Ця допомога виплачується сім'ям незалежно від їх доходу. 300+ популярнie zwane wyprawką szkolną, to jest takie wsparcie dla tych rodziców, którzy mają dzieci w wieku szkolnym, czyli dzieci uczące się do 20 roku życia, w przypadku dzieci niepełnosprawnych do 24 roku życia, dostają co roku 300 zł na przybory i na książki szkolne. Таку підтримку можна отримати, подавши заяву тільки в електронному вигляді. Як і у минулому році, подати заяву у паперовому вигляді немає можливості. В тим року родичі користали дуже часто з власного смартфона, складаючи внески попрез аплікації МЗУС. Часть родичів складає внески попрез власну банковість інтернетову. Якщо заява на отримання фінансування не була подана до кінця серпня, батьки ще мають можливість це зробити. Заяви на 300+ можна подати до кінця листопада. Родичі, які висłali до нас внесок безпосередньо по старті програму, вже достали пеніонзе. Тільки тут, на Дольному Шонську, ми виплатили вже понад 76 мільйонів злотих. Вплинуло праві 200 тисяч внесків, трохи понад 200 тисяч. В ubiegłym року мали їх около 240 тисяч, więc можна заложити, що в засаді більшість внесків вже до нас вплинула. Але спізнялися, очевидно, мають ще 2 місяці часу. Cała korespondencja z nami, cały przebieg informacji odbywa się wyłącznie online, czyli rodzice mają założone indywidualne konto na naszej platformie internetowej PUEZUS i tam też dostają informacje o przyznaniu lub odmowie, jeżeli brakuje jakichkolwiek dokumentów. Natomiast pieniądze są przelewane wyłącznie na konta bankowe rodziców. Якщо ви маєте не менше 75 років і місце вашого проживання у Вроцлаві, ви можете скористатися міською програмою безкоштовних поїздок на таксі. Програму «Таксі 75+» реалізує об'єднання «Жовті парасолі» та партнери. Програм «Таксі 75+» є головне скерований до осіб по 75 року життя, які є особами самотними, не можучими порушатися самодільно по Вроцлаві, десь там комунікацією міською, бądź до осіб таких, які потребують зазвичай тієї другої особи до допомоги. Завдяки програмі «Таксі 75+» люди похилого віку у Вроцлаві можуть комфортно, безпечно і, що важливо, безкоштовно доїхати до лікаря або урядової установи. Програма стартувала у 2018 році і триває дотепер. Віємо, напевно, що буде продовжений. Є це один з важливіших програмів міських, сприяючих чи допомагаючих сеньорам. Віємо, напевно, що в року 2024 такий програм буде континуований. Статистика за останній квартал показує, що до цієї програми приєдналось майже 500 нових людей. Програм «Таксі 75+» є дуже популярний. Дякую тут переказанню інформації через місто, як і дотарчі до сеньорів через різного роду клуби сеньорів, місця, активізуючи сеньорів, бądź допомагаючи їм на co dzień в функціонуванню. Згідно з положеннями програми, особа може зареєструватися не раніше, ніж 30 днів до поїздки та не пізніше, ніж 3 дні робочі до запланованої подорожі. Належить бути мешканцем міста Вроцлав, мати укінчене 75 років і мати вироблену вроцлавську золоту карту сеньора. Вироблення такої карти уможливлює використання з програму «Таксі 75+». Аби можна виробити цю карту, належить скористатися з пунктів, які мають можливість виробляння тих карт. Нема для нас ситуації неможливих, аби допомогти сеньорам. Стараємося, бо здаємо собі справу, що сеньори мають різні труднощі. Підготовчі класи – це спеціально створені групи для учнів, які недостатньо знають польську мову.
До такої групи може потрапити учень віком від 6 до 19 років, який вперше починає навчання в польській школі. Ве вроцлавських школах від лат функціонують відділи підготовчі. Са вони добрим розв'язанням прийшовим для дітей, які приїхали до Польщі, які не знають язика польського. В такому відділі, бо са виключно обцокраївці, мають вони більше годин язика польського, 11 тигодньово, а заняття проведені са через навчителі предметових, які в рамах можливості вспомагані са nauczycielami pomocniczymi, którzy znają język dzieci. Zajęcia prowadzone są zgodnie z podstawą programową kształcenia ogólnego, oczywiście biorąc pod uwagę możliwości i potrzeby i edukacyjne, i społeczne, i językowe uczniów oraz oczywiście organizacyjne i kadrowe placówki. Uczeń w takiej klasie przygotowawczej może uczęszczać przez rok. W zasadzie sformułowane to jest do końca roku szkolnego, w roku, w którym został przyjęty. W wyjątkowych wypadkach możemy przedłużyć jeszcze o rok. I tak się też na przykład u nas zdarzyło. Ale też jeżeli widzimy, że uczeń opanował już język polski w stopniu wystarczającym i może sobie poradzić w oddziale ogólnodostępnym, może w dowolnym momencie również do takiego oddziału być przeniesiony. Цього року динаміка показує зменшення попиту на підготовчі класи через зменшення припливу людей з України порівняно з попереднім роком. Але все одно в групах домінуюча частина – це діти з України. Mamy w tej chwili oddział 4-6 na 19 obecnie przyjętych dzieci. Tylko dwoje nie jest Ukraińcami. Także dzieci z Ukrainy rzeczywiście dominują. Jakkolwiek coraz częściej pokazują się też dzieci z Białorusi. To jest taki kolejny trend. Te inne kraje sporadycznie. We wrześniu we wrocławskich szkołach podstawowych uruchomiliśmy 25 oddziałów, w szkołach ponadpodstawowych 7, a w każdej takiej klasie może być maksymalnie 25 osób. Problemem, który się pojawił, to na pewno liczebność takiego oddziału. Od ubiegłego roku liczba ta została zwiększona do 25. I to nie jest dobre rozwiązanie. Myśleliśmy, że ono będzie czasowe, tak jak wiele różnych rozwiązań, które zostały wprowadzone po wybuchu wojny na Ukrainie. To jest oczywiście problemem dla nauczycieli, którzy w takich klasach uczą. Myślę, że to też ze szkodą dla uczniów, bo trudno przy realizacji kilku podstaw programowych i nieznajomości języka zachować jakiś taki bardzo wysoki poziom nauczania. Це були всі новини на сьогодні. Дякую, що були з нами. До зустрічі на наступному тижні.